На Дніпропетровщині викрили зловмисників, які продавали перероблені лічильники газом. Прилади обліку дозволяли занижувати кількість спожитого блакитного палива. Через це акціонерні товариства зазнали збитків і у розмірі близько 1,5 мільйона гривень. Цифри ще можуть зрости. Подробиці в наступному матеріалі. Зловмисники переобладнували лічильники вдома. В одного із затриманих оперативники знайшли пристрої, які ті ще не встигли продати. Лічильники та прилади для їх переобладнання – пломби, магніти. Людям продавали предмети обліку вже з втручанням, реалізовували їх в інтернеті. Послуги аферистів коштували від 350 до 5 тисяч гривень. Лічильники надсилали поштою в будь-яку точку України. До оборудки були залучені 6 людей. Злочинці створили спеціальний сайт, який розміщено в мережі інтернет, через який пропонували придбати правильні лічильники для споживання природного газу. І на даний момент встановлено, що споживання не лише природного газу, а також електроенергії, води. За словами газовиків, клієнти за допомогою магніту коригували показники спожитого газу. Усе це ретельно приховували. Звичайний побутовий лічильник газу, який виглядає як стандартний, без порушення заводських пломб, але в цьому лічильнику внесено конструктивні зміни, не передбачені заводом-виробником. Для користування даним лічильником видається така примітивна інструкція, щоб абоненти та споживачі не переплутали, як ним користуватися. Попередньо встановлена сума збитків понад 1,5 мільйона гривень, але в рамках слідства вона може значно зрости. Фахівці обстежують лічильники у квартирах та великих компаніях. У Дніпропетровськгазу наголошують, несумлінні споживачі, які користувалися переобладнаними приладами, повинні будуть відшкодувати збитки до 500 тисяч гривень. Крадіжки природного газу обходяться в рази дорожче, ніж закон його споживання. Сума необлікованих об'ємів природного газу відбувається на підставі площі опалювальної та встановленого газового обладнання. Крім суми збитків, порушник має сплатити всі послуги припинення та відновлення газопостачання та за власний кошт придбати новий лічильник газу. У компанії підкреслюють, завдяки впровадженню системи добового балансування виявити шахраїв, які незаконно використовують газ, можна з точністю до сектора. Несумлінних клієнтів знаходять у разі необґрунтованого зниження обсягів споживання. Олена Медалюк, Іван Беленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро.